сьогодні так багато чоловіків. Дивись, можна я так буду стояти, очікувати на тебе? Так, стоп, я тебе представлю, ми тобі поаплодуємо. Композитор-піаніст Євген Хмара, давайте мені шуму. Я дуже рада тебе бачити. Перше стабільне питання, які твої враження від проєкту «Танці зірками», враховуючи, що ти сьогодні допомагаєш парам? Ну, чесно, я вражений тим, скільки праці потрібно для того, щоб просто вийти і станцювати там 1-2 хвилини. Це просто шок для мене. Я просто дивлюся, я захоплююсь сьогоднішніми учасниками, які дійшли до фіналу, вони не вмерли, вони живі. І за них потрібно просто сьогодні голосувати всім глядачам. А якби тобі запропонували взяти участь у проєкті «Танці з зірками»? Чесно. Чесно. Для мене це був би найпотужніший виклик, який взагалі був в моєму житті. Тому що це абсолютний вихід з зони комфорту. Абсолютний. В мене по життю спорт, коричневий пояс по карате, музика, звичайно, там астрономія, авіація, що завгодно, але точно не танці. Ніколи не танцював? Ніколи не танцював. Я ніколи не ходив на дискотеки. Я ніколи не любив запрошувати когось на танок, тобто в мене я завжди шукав. Як ти одружився? Одружився? Ти ніколи не запрошував ніколи на мідляк? Ні, ну мідляки, звичайно, були. Ну мідляк чи це що? Там топ-топ-топ, там відтоптав там дівчинці ноги, або вона тоді. І це все. І одружився, так. Ні, в мене своя історія одруження, тому зараз я її не буду розказувати, то нам часу не вистачить. Це програма «Без табу», наступний випуск. За кого ти вболіваєш? У нас є Оля Харлан, олімпійська чемпіонка, актор Артур Логай, актор Костя Войтенко. Так, я вболіваю за Ольгу Харлан, Костю Войтенка та Артура Логая. Давай так. За Катю Кухара вболіваю. Молодець. Якщо ти будеш брати участь у наступному сезоні «Танці з зірками», то Катя тобі поставить десь десяточку точно. Окей. Але між тим, хто має перемогти у проєкті? Чоловік або жінка? Ні, ну я думаю, що тут такого немає. Чоловік або жінка, відповідаєш? Окей, звичайно, жінка, бо я чоловік. Ну як я можу сказати по-іншому? Все, молодець. Оля Харлан, це привіт тобі. У чорну ніч. У чорну-чорну п'ятницю у всіх вікнах горітиме світло. Адже потрібно купити безліч подарунків для друзів, родичів, батьків і для себе. А щоб товари точно доїхали, замовляй доставку нової пошти. Це не тільки зручно, але й вигідно. До кінця року доставка у поштомат всього 35 гривень. Нова пошта. Доставка чорної п'ятниці. Ти підтримуєш сьогодні пари. Як ти готувався до цього моменту? Тому що, мені здається, це не просто твій виступ. Ти ж маєш бути на одній хвилі з ним. Це буде танго. Це буде танго. І, до речі, дійсно, я настільки обожнюю танго. В моєму репертуарі в другому альбомі є танго, в п'ятому альбомі є танго. Ну, елементи танго. І насправді П'єццола, він винайшов абсолютно інший стиль. От як рок, як класика. Танго – це теж стиль. І цей стиль, він повністю передає, ну, пристрасть, почуття. Я насправді на своїх концертах жартую, що зараз хочу перенести вас десь в Буенос-Айрес або в Париж, тому що вважається, що батьківщина якраз танго десь там. Але я вважаю, що Україна настільки пристрасна країна, що ми можемо тут створювати власні танго, Made in Ukraine танго. І сьогодні буде цікаве танго, лібер танго. І там дуже така цікава кінцівка, над якою мені прийшлось, ну, реально посидіти десь годинку, щоб її вивчити. Навіть так? Навіть так, да. Там такого трошечки навидумували. Але все буде круто, я сподіваюся. Я знаю, що в тебе в грудні важлива подія. Дуже важливо. Що це? Це твій концерт? Це мій концерт 15 грудня. До речі, там пролунає Made in Ukraine танго, про яке я зараз кажу. Це буде шоу, це буде, як завжди, з роялем на передньому плані, симфонічний оркестр. Камерна і така атмосфера. Не камерна. Хто був на моїх концертах, знає, що в мене більше симфорок-шоу, ніж якась там нудотна історія. І це шоу буде не виключене. Але, звичайно, я буду презентувати свій 6-й альбом, який вийде дуже незвичної дати, 22.02.2022. Я це вимовив, тобто, в принципі, можу... Двійка щось означає в твоєму житті, можливо? Я просто люблю цифри. Я вважаю, що цифри і музика, взагалі, музика, я маю на увазі все, це творчість, да? Це такі міжнародні мови, навіть міжпланетні. Якщо б раптом до нас хтось там прилетів, ми б змогли спілкуватись цими мовами. Так, є ще одне важливе питання. Коли я буду брати участь у проєкті «Танці з зірками», ти мене підтримуєш? Будеш голосувати? Буду голосувати. Добре, я буду голосувати за тебе. Голосую за тебе. Транспаранти буде виходити міло на паркет. Я тобі дуже дякую. Дякую. Я тебе відпускаю готуватися до виступу. Євген Хмара, піаніст-композитор, сьогодні з нами. Тому
слухайте круту музику, насолоджуйтесь і приходьте на концерт. І голосуйте за Нілу. І голосуйте за мене. Я ще не беру участь. Так, ти щось вмієш танцювати? Чітко. Ні, жартую, давайте без цього. О, це давайте. Чітка була? Раптом що наступного сезону, окей? Я це пішов. Був Чарльз Том, все нормально. А ми продовжуємо дізнаватись більше цікавого про улюблені пари. Пиши під будь-яким відео цього бекстейджу свої питання. Автори найкращих коментарів отримують смачний подарунок від Нової пошти. Сертифікати на відвідування ресторану. Імена переможців минулого тижня. Колаба, Таня і Анджела Ковальчук. Нова пошта – доставка позитивних емоцій. Це був 12-й випуск бекстейджу танців зірками. Вже наступного тижня ми дізнаємось переможця проєкту. Тож, цієї неділі чекаємо вас біля екранів о 21:00, адже саме ви обираєте переможця. Я, Лебідь Міла Єремєєва, також вас чекаю, тож переглядайте усі відео на YouTube-каналі «Танці з зірками».